Одесити продовжують порушувати правила червоної карантинної зони. Лише за минулий тиждень правоохоронці склали 756 адмінпротоколів за недотримання норм. В Одеській облполіції повідомляють, що найбільше серед порушників тих, хто не носять маски. Ще 115 протоколів отримали водії транспорту, що перевозили пасажирів без засобів індивідуального захисту. Порушення також зафіксували у магазинах та закладах харчування, де персонал працює без сертифікатів вакцинації. Зазначу, що за дотриманням вимог слідкують 460 рейдових груп, серед яких поліцейські та працівники Держпродспоживслужби. Наразі перевірено 4 тисячі об'єктів. Найбільше порушень припадає на заклади харчування, розважальні центри та громадський транспорт.